Гравці команди Поділля з Великої Березовиці грали у червоно-білій формі. Команда Гуверла з Дубівців – у синій. Вони зіграли два тайми по 20 хвилин. У першому таймі перший м'яч на другій хвилині забило Поділля. Але тайм завершився на користь Гуверли з рахунком 4-2. У другому таймі команда Поділля відігралася, обійшовши Гуверлу з рахунком 7-5. Капітан Поділля Ігор Копцюх про гру суперників з Гуверли сказав. Хороша команда, хороший суперник. Було цікаво грати. Було таких дві рівносильних команди і результат, я думаю, по ігрі. У кожній грі ти приходиш не просто побігати, а звичайно хочеш виграти. І налаштовувались на перемогу, так. Добре, що нам це вийшло. Капітан Гуверли Микола Гнатишин проаналізував поразку своєї команди. Ми почали сезон дуже погано, з 4 поразок, якщо я не помиляюся. Потім набрали трохи форму і в кінці навіть боролися за 3 місце, мали реальні шанси. Але чуть не підфартило, ми ж не дограли до кінця і зайняли в підсумку 6. У нас прийшло тільки 4 чоловіка без замін. Це остання гра, не зібралися всі. Голова комітету футзалу Федерації футболу Тернопільської області Едуард Карапетян так оцінив підготовку команд. Рівень команд на сьогоднішній день дуже зріс. У нас цього року рекордна кількість команд, 64 приймали участь в тернопільській футзалі різні. Призери команд, вірніше призери вищої ліги мають право приймати участь в всеукраїнських змаганнях, які відбудуться 27-29 квітня в місті Львові. Команди вищої ліги практично всі в один рівень підготовки. Вища ліга по рівню накалу була до останнього туру така насичена і непередбачена. У 18-му заключному турі Тернопільської футзальної вищої ліги взяли участь 10 команд. Анжела Шова, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль.